Під новою крівлею та з триваючим ремонтом Покровський гуртожиток, що розташований по вулиці Ольшанського, місце, де серед інших знаходять тимчасовий прихисток люди, що тікають від війни. Вони їдуть з Донеччини потягом, а до його відправлення можуть декілька днів перепочити тут. Або, якщо знайшли роботу, зупинитися у Покровську. Він розрахований на те, що тут можуть проживати 63 людини. Для них є 21 кімната. На цю мить тут проживає 48 осіб. Ця кухня бачила багато людей. Історію майже кожного чула чергова гуртожитку Тетяна. Каже, що всі ті, хто готував тут їжу, багато настраждались. І їй здається, що на кухні, яка не так давно відремонтована, їхній настрій аж покращується. Готують тут все, якби, звісно, що сказати, люди хороші. Стара будівля, якій не могли дати ладу багато років, суттєво змінила за час повномасштабного вторгнення. Окрім відремонтованої покрівлі, замінена система опалення. В кожній кімнаті, санвузлах, кухні, побутових приміщеннях встановлені нові пластикові двері. Ремонт продовжується. Зараз триває ремонт в самих приміщеннях, де проживають люди. Штукатурять стіни, замінюють підлогу, одним словом, наводимо лад. Зроблена окрема кімната, в якій встановлені пральні машини. Вода в будівлю подається з альтернативного джерела. Ще багато що потрібно зробити. Системний підхід, який намагаються втілювати у Покровську до будь-якої справи, повинен не підвести і в реконструкції цієї будівлі, ремонт якої проводять власними силами без залучення підрядників, а також виключно на кошти благодійників. Велика заслуга і керуючого зама Наталії Вікторівни по цьому напрямку була Олена Володимирівна Харчевна, яка також керувала цей напрямок. І величезна її заслуга в тому, що ми отримали ці матеріали і мали змогу зробити те, що ми зробили. І ви бачили, як було і що стало. Мета – зробити гуртожиток ще більш комфортним для перебування всіх, кому потрібен тимчасовий прихисток. Заплановано цьогоріч завершити ремонт санвузлах та на кухні, які розташовані на другому поверсі будівлі. Але безпека в Покровську та ситуація на фронті в цьому питанні – ключові складові.